Тьотя Люба, а де Яна? А чорт її знає, де її ту дитину носить. Так починається відеокліп на українську народну пісню «Ой, помию я з вечора ноги», який дівчата шепетівського гурту «Кумасі» створили самі. Вигадали сценарій, зіграли ролі, створили кавер-версію, зняли і змонтували відео. Пісня така сумна, про дівочу долю. Думаємо, треба її поєднати ще з чимось таким, щоб було цікаво. Вийшло дуже прикольно. І з цією піснею ми вирішили поїхати на перший конкурс, який був у нас за кордоном, це у Ригу. Всі були в захваті, тому що такої пісні, такої інтерпретації ще не бачили. Наш перший кліп, хотілося справити враження. Всі були дуже задоволені від цієї роботи. Всіх вона шокувала, тому що багато хто не очікував від нас саме такої аранжировки. Це щось нове, завжди щось нове, це цікаво. І ми зрозуміли, що це подобається людям, і що це подобається насамперед нам. Щоб подати її для молоді, для більш нашого покоління. Кожного гурта є свій якби стиль, своя подача, і народний спів, він тим і народний, що кожен співає по-різному. Збагатую їх тобі дожива. Дуже хотілося вилити воду до нашого головного героя, і це був дуже епічний момент. До карантину в 19-му році дівчата двічі на місяць брали участь у співочих конкурсах – українських і міжнародних, і з кожного поверталися з нагородами, каже керівник гурту. Дуже страждаємо ми без репетицій, без виступів живих, без наших конкурсів. Ці такі короткі моменти між локдаунами, ми збираємось завжди. За її словами, кумасі співають і переспівують українські народні пісні. Учасниця гурту Софія каже, не розуміє, як можна не любити українську пісню і називати її немодною чи нудною. Так кажуть люди, які не слухали такі пісні. Які вони українці, якщо вони не слухають народних пісень? Хотілося б, щоб більше людей думали, що це народна пісня – це вау, це круто. Утім, переспівують кумасі не лише українські пісні. Вони створили українську кавер-версію пісні Віктора Цоя «Зозуля». А в минулому році, додає Жанна Балагур, кумасі започаткували флешмоб на підтримку гурту «Go Away». Запросили всіх наших дітей, всього нашого міста, заспівати уривочок і надіслати як підтримка для «Go Away». Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.